Мілочка, так треба би тебе було лиш. Господарю, до вашої хати, хоче мова господарю заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус з'явився. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Наталочку буде. Все, молодець. Але дивись, як вона файно примілося з Наталочку тримала. А це що? Це тобі.